Черговий скандал. В Одесі провели виховну бесіду із любительками російської музики. Про це повідомляє ТСН із посиланням на місцеві пабліки. Зазначають, що дівчата у дворі місцевого закладу танцювали під музику російського гурту «Руки вверх». На зауваження перехожих щодо недоцільності популяризації контенту виконавців, які відкрито підтримують своєю музикою війну РФ проти України, одна з дівчат, яка назвалась господиною закладу, заявила, що має право вмикати у своєму кафе музику, яку вона любить. Росія напали, він відкрито підтримує свою владу. А якщо ми його не будемо слухати, то що-то поміняється? Ні, ви просто його слухаєте і популяризуєте говно це. Но ви ж... Я хазяйка цього заведення, що ви можете мені подивити? Ви популяризуєте чоловіка, який підтримує вбивство України. Ми слухаємо це у себе, це наш день рождения. Ви слухаєте в Росії це. Я можу включити теж в машині. Ви можете поїхати і слухати це в Росії. Коли ж дівчина побачила, що її знімають на камеру, то вирішила завершити суперечку і просто піти геть. Їй побажали щасливої дороги.